Наталко, який сьогодні день? Неділі. Ну, середа. Наталко, не просто середа, а середа. А що це означає? Це означає, що у нас всіх чекає черговий випуск нашої вже традиційної рубрики «Смакота по-буковински». Все з тобою зрозуміло. Чесно кажучи, мені вже не терпиться побачити і емоційно посмакувати тим новим рецептом. Цікаво, що сьогодні для нас готуватимуть учні Чернівецького вищого комерційного училища КНТУ? Ти можеш все дізнатися, і як і наші телеглядачі, з наступного сюжету. Тож просто дивимось і насолоджуємось. Доброго ранку, Буковино! Сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати м'ясний рулет із сиром, який готується в Заставнівському районі. Його навчила мене готувати моя бабуся. Для цього нам потрібно 500 грам м'ясного фаршу, 350 грам твердого сиру, 250 грам майонезу домашнього приготування, 250 грам свіжих грибів, сіль, перець, 6 яєць, морква, цибуля та олій. Починаємо процес приготування основи. Для цього нам потрібно 5 яєць та 250 грам майонезу. Тепер ми це все ретельно перемішуємо. А тепер потрібно натерти сир. Тепер ми висипаємо сир в готову суміш та перемішуємо. Основа готова. Викладаємо основу на кармани та розрівнюємо її. Кладемо основу в духовку, розігріту до 200 градусів. Випікаємо 20-25 хвилин. Поки готується наша основа, ми натираємо морку. Тепер ми розділяємо цибулю на дві частини. Одну обсмажуємо із морквою та додаємо до фаршу. Далі змішуємо із фаршем, додаємо яйце і ретельно вимішуємо. Додаємо сіль та перець. За смаком. Знову вимішуємо. Наш фарш готовий і вже час витягати нашу основу. Даємо основі охолонути, а тим часом смажимо другу частину цибулі із грибами. Додаємо сіль та перець за смаком. Тепер ми беремо основу та викладаємо на неї фарш. Тепер викладаємо гриби на готовий фарш. Скручуємо його за допомогою пергаменту. Викладаємо на фольгу, швом донизу. Запікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів 30-40 хвилин. Наш рулет готовий. Тепер ми будемо його оздоблювати. Нарізаємо його. Викладаємо готовий рулет. Отже, наш м'ясний рулет з сиром готовий. Смачного! М'ясний рулет з сиром.
Складові для приготування: м'ясний фарш 500 грам, твердий сир 250 грам, яйця 6 штук, домашній майонез 250 грам, свіжі гриби 250 грам, морква 60 грам, цибуля 150 грам, рослинна олія 150 грам, сіль, перець та інші спеції за смаком. Приготування основи для рулет. Збиваємо яйця з домашнім майонезом. Твердий сир натираємо на терці і перемішуємо зі збитими яйцями та майонезом. Деко застеляємо пергаментним папером для випікання. Суміш сиру та яєць з майонезом рівномірно викладаємо на пергамент. Випікаємо основу у попередньо розігрітій духовці до 200 градусів 20-25 хвилин. Приготування фаршу. Нарізаємо гриби пластинками. Моркву натираємо на крупній терці. Цибулю дрібно нарізаємо і ділимо на дві частини. Першу половину обсмажуємо до золотистого кольору, додаємо гриби та підсолюємо за смаком. Другу частину цибулі обсмажуємо з потертою морквою та додаємо до фаршу. Тепер до фаршу додаємо яйце та спеції. Суміш добре вимішуємо. Приготування м'ясного рулету з сиром. На охолоджену основу рівномірно викладаємо фарш. Зверху на фарш рівномірно викладаємо гриби. Обережно скручуємо рулет, викладаємо швом донизу на деко, застелене пергаментом. Запікаємо у попередньо розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 30-40 хвилин. Охолоджуємо та нарізаємо шматочками. Смачного!